Так, всім привіт. Розмітка по круглоточеній формі. На каналі вже є таке відео, розмітка по круглоточеній формі. Але там була таріль, така декоративна таріль. І це, наскільки я пригадую, це була липа. Цього ж разу це такий, не знаю, шишка. Чи, можливо, більше подібне на яйце. Ну, знаю точно, що це є верхівка стовпця на сходах. Тобто там йдуть стовпці між прольотами, я так розумію. Або там якісь ще додатково якісь площадки є. Стовпці стоять, і на стовпцях буде такі закінчення точеної форми з різьбленим орнаментом. Ось, мені наточили отаких шість шишок, шість завершень, шість наконечників. Ось, це є ясень. От. Це замовник сам, скоріше то можна назвати замовниця, сама вирішувала питання заготовки і токарки. Моє завдання оздобити різьбленням. Різьба буде ось тут, на нижній частині і ось тут. Як бачимо, я вже почав розмічати. Ось. І хочу поділитися з вами деякими моментами стосовно розмітки. Принаймні на даному етапі. Можливо, буде натхнення, то й покажу саме різьблення. Як різьбиться. Як я різьблю. Скажімо. Ось. Якщо цікаво, то дивіться. Так, ну перш за все, треба розбити на сегменти. Хоч то і, скажімо, художнє різьблення, так, не є геометричне, і все рівно воно складається з геометричних якихось принципів, так, то треба розмітити, оприділити розташування. І ось я розбиваю на сегменти. З самого початку я малюю, бачучи цілу форму, розуміючи таку цілу концепцію, я малюю листочок, так? Тут намалював листочок умовно, тут умовний намалював листочок, тут підуть трошки інша форма. Ну, це також ще не остаточна, поки що так. І розбиваю то на такі секції. Тобто, намалювавши листочок, я розмічаю, провіряю, чи мені вистачить, тобто, чи мене ця ширина листочка влаштовує. Беру отакий, ви вже бачили, такий циркуль. І беру собі, ловлю той крок. І його переношу так по всьому периметру, по кругу. Ну, перед тим я роблю таку якусь контрольну лінію, собі фіксую, да? Отут видно. Для того, щоб тут якби розташовувати. Ну, спочатку ділю на сегменти, потім треба осі вимальовувати. Ну, хтось може запитатися, як же ж ту вісь зробити. Бачите, форма ж взагалі така, ну, кучерява, назвемо її так. Ну, забіжу наперед, знову ж таки скажу, що тут точності геометричної до міліметрів не потрібно. Тут швидше за все потрібна художня творчість, не творчість, а художня точність. От, скажімо, ми вже тут, умовно, типу, є у нас тут розочок, я вам зараз на свіжому розкажу, як я ділив. Взагалі я починав от з цього сегменту. Мене це було цікаво, але тут неважливо. Вже так якби я оприділив. Ну, давайте, я зрозумів, що, не то, що зрозумів, згадав собі, що коли я тут зараз розмічу, також вималюю, як тут, поки я буду різати ось ту частину, я ту всю затру руками, запацькою, і треба наново перерозмічати. Тобто на першому, такі, на першій детальці я оприділив собі концепцію, тобто кроки, ширини, і візуально, скажімо, я вже розумію, як я це буду різати. Ну, так як вже, в принципі, досвід є, я вже не одне
не одну таку різьбу різав, скажімо, не один погонний метр. Ну, а ви, якщо перший раз, ну, можете промалювати, але знаєте, що це затреться однозначно. Тобто це ясень, тверда порода, достатньо довго буде різьбитися відносно липи. Ну і коротше, що? Беру я, розмічаю на секції. От той крок, тут який я... Тобто беру за основу, звідси, переношу сюди. Знову ж таки, малюючи будь-які якісь лінії, там треба дивитися в загальному, не тільки дивлячись на ту лінію, а все співвідношення. От я малював отут, і я контролюю завжди ось цю відстань, все рівно. Ну, в принципі, пояснити так важко словами, тут треба дійти досвідом до цього, швидше за все. Вибираю собі, яка мені подобається, тут неважливо, одна якась лінія, проводжу. Ну, це має бути вісь симетрії, так? От від цього центра умовно до цього центра нижнього. Ось, воно умовно має проводитися ця лінія. Вона може десь трошечки, бо то є все від руки, можна перекинути собі на другу сторону і собі візуально розуміти, як вона проходить. Лінія є одна, так? Так, ми списуємо цей крок звідси. Десь так. І переносимо сюди, не сильно заколюючи. Так, я ту штуковину згорну, бо вона трошки мені заважає. І ширина одного листочка. Чітко бачимо. Чітко все співпало. І тут є такі маленькі цяточки, які буде вам видно, не буде. І ми їх ще олівцем продублюємо. Сильно тиснути не треба. От, хоча я, в принципі, зараз намічав в тому місці, де я буду різати, буду заглиблюватися, так що воно буде зрізатися, але все рівно, треба все з відчуттям. І знову ми умовно проводимо вісь симетрії. Не сильно нажимаючи олівцем. Є. Знову ж таки, коли проводячи цю лінію, ми абстрагуємося від всієї форми. Тобто треба максимально широко захопити поглядом. Малювали, звірили. Кажу, тут геометричної точності не потрібно. Різьба ж то художня? Художня. От, і ще так звірю. О. Є. Є. От такі секції ми з вами розмітили. Тепер ці ж секції треба ще пополам розмітити. Тут я вже беру просто на око. Також, ну, можете взяти собі той самий циркуль, чи на папірчику розбити якийсь взяти, чи умудритися рулеткою. Тут не важливо, що кому як пасує, що кому ближче. І також ми проводимо. Тут знову ж таки нам треба зловити десь центр і ловити таке співвідношення
співвідношення тих вісей. Вісь симетрії, чи як воно там мудро звучить. Хто ходив на геометрію, той мене може поправити, якщо я помиляюсь. Так, ось таким чином. Можемо себе перепровірити з цього ракурсу. От так. Ми розділили на такі дольки. Я впевнений, що там є різниця 2 мм, 3 мм. Ну, 3 то навряд чи. Так, але то нам не важливо. І все. Так, це в нас. Бачимо, ця лінія вже буде служити як орієнтир. Ось це буде, ця точка. Ця буде точка тут на з'єднанні. Є. Позиціоную і акуратно олівчиком. Чок. Знову позиціоную там. Тут все важливо в позиціонуванні. Тобто якісь орієнтири собі треба оприділити. В кожного не можуть бути свої індивідуальні. Але в тому випадку все рівно є якийсь, мусить бути орієнтир. Навіть якщо, розмічаючи ці листочки, десь помилилися чуть-чуть, десь від'їхали на бік. Не хвилюйтеся. Першочергове завдання – це є орієнтир. От просто орієнтири. Деколи навіть можна цяточку поставити і стамескою вже буде, знаєш, доки заколювати. Якраз в попередньому відео, про яке я згадував, там в одному із попередніх відео, також там розмітка по круглоточній формі називається, там таріль декоративна, то там якраз йде мова про те, що там я ставив просто метки. Якісь такі границі. І навіть не розмальовував. Тому що там дуже дрібна була, дрібні листочки, і їх не було сенсу вимальовувати, тому що є все рівно похибка при такій розмітці. Ну, а тут можна розмалювати. Ну, от так після кальки виглядає розмітка. Потім можна собі ще сміло підправити вручну. Тут піде заколювання. Заколювання піде аж сюди. Умовний от сюди серединка листочка. І воно буде заколюватися сюди. Тут вже нема сенсу розмічати, так як знову звідси сюди. І тут такий умовно буде така губа.
Завернена губа. Отак. Трошки заштрихую. Ця частина буде зрізатися. То все буде зрізатися, підрізатися. Треба собі завжди в голові тримати, можна собі промалювати, незважаючи на те, що воно зріжеться. Як ми збираємося це все різати? Так, ну що, коротше, відео досить довго затягнулося. Не хочу вас втомлювати. Та й довгі відео не дуже користуються популярністю, всі хочуть швидко. Давайте так. Ми зараз завершимо вже на тому етапі. Я розмічаю всі наступні. А в наступному випущу це відео. І в наступному відео я розкажу вам стосовно цієї кальки. Стосовно цього пергаментного паперу. Як я його трошечки модернізовую. Після того, коли я розмічу на тих всіх деталях цей низ, я буду різьбити, а тоді вже буду розмічати це яйце, той вершок, цей вершечок. Ну, в принципі, можливо, ще знімлю тут відео. В загальному це та сама концепція. Також тут на сегменти розбиваються і також таким самим принципом проводиться. Ну все, друзі. Розмітка на даному етапі завершена. Тут же можна приступати до різьблення.